Доброго ранку, любі телеглядачі. Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні ми вас знайомимо із творчими особистостями Черкас та Черкаської області. І до нас на гостину вже завітав музикант Антон Стрілець. У нього в руках, як ви можете побачити, є надзвичайний цікавий інструмент. І має назву він ханг. Про нього і взагалі про діяльність Антона поговоримо просто зараз. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Чому все ж таки такий рідкісний інструмент обрали? Знаєте, я коли побачив його вживу перший раз в житті, я зрозумів в той момент, що я хочу собі цей інструмент. До цього я займався музикою довгий час, і коли його послухав, то я прям закохався в нього. І от пройшов час, і я собі його придбав. Тепер він зі мною. Скільки вже років він у вас? Зараз виходить 4 роки. А звідки він походить? Тому що, я так розумію, це не український інструмент, так? Батьківщина його як? Його в 2001 році винайшли в Швейцарії. Угу. Це європейський інструмент, дуже молодий. Такий от. Наскільки складно було опанувати цей інструмент? Ну, оскільки я музикант і займався музикою, то мені не дуже складно було, але на початку я там перші місяці просто сидів, його щупав, грав, пробував, дивився на Ютубі, як хто грає, якісь там штучки собі брав. Тобто... В чому взагалі його особливість? Тому що, якщо наші телеглядачі зараз побачать, ну, їм така опукла якась штука, так, щось там, якісь отвори є, але я так розумію, що кожний отвір дає якесь інше звучання, так? Чи ні? Ну, звичайно, це кожна нотка. Тобто тут, де ви бачите ці такі отвори, то є кожна окрема нотка. А як там це до ремі? Бо ми з Вікторією не дуже там орієнтуємося. Можете детальніше пояснити? Ну, дивіться, кожен інструмент має свій строй. Тобто у мене ре-мінор. І тобто як в ре-мінорі ці ноти в мене і є. Ну, от, наприклад, до, ре-мі. Ага, ось так. Ми знаємо, що насправді ось такий музичний інструмент, їх в Україні всього 5. Ну, принаймні, людей, які там грають на цих інструментах, їх 5. Наскільки взагалі було складно придбати такий музичний інструмент? Насправді його придбати складно, тому що інструменти робить майстер, і він робить не всім його. Тобто, як він спілкується з людиною, якщо по якимось там критеріям людина підходить, він каже: «Окей, я тобі зроблю інструмент», а потім треба чекати ще чергу. Тобто там черги бувають, ну, мінімум це один рік, максимум, там, я не знаю, років 10. О-о-о. Мені пощастило, я рік чекав. Класно. А що це за матеріал? З якого це матеріалу він виготовлений? Який саме сплав, кожен майстер тримає у секреті, тому що вони цей інструмент не хочуть популяризувати, і тому вони не розкривають свою тайність. Що там за сплав, як саме робиться? Як взагалі... Чи складно його опанувати, чи, можливо, є якісь відеоуроки для того, аби кожен раз, тому що от я слухала цей інструмент, сьогодні у вас, телеглядачів, буде також така унікальна можливість, і мені здається, що це безкінечна гра, тобто можна годинами просто його слухати, але як зробити так, щоб звучання було різним? Ну, дивіться, це залежить від людини, котра буде грати. Тобто, наскільки у тебе фантазія включається, наскільки ти слухаєш різноманітну музику. І, звичайно, мені цікаво робити кожну композицію, щоб вона відрізнялася. Але у мене всього 8 нот, і тому я дуже багато не можу це зробити. Тобто, у мене так немножко замкнуто виходить. Але я намагаюся робити максимально якось різні композиції. Чи пробували власну композицію створити? Так, звичайно, все, що я граю, це ж власні мої композиції. Клас. І на концертах більшість, там, точніше не більшість, а 50% імпровізації, 50% це заготовлені. Вау. Антоне, ну ми знаємо, що ви не обмежуєтеся концертами у Черкасах, але активно подорожуєте Україною. Україною. У яких саме областях ви побували? У мене от у грудні був тур по Україні, там було 10 міст, тобто майже у всіх городах України виступав і за межею України виступав. У мене був перший виїзд не в Україні, 2 концерти в Мілані, в Кракові і в Турції, от було 150 виступів. Ух ти! Яка аудиторія взагалі сприймає? Насправді однаково. Знаєте, люди, котрі ходять на мої концерти, будь це Мілан, будь це Кропивницьке. Люди, що там дуже гарні і сприймаються дуже гарно музику. Ну,
взагалі, як реагують, ну, наприклад, коли ви там ідете чи граєте на своєму інструменті, підходять, запитують, а що це? Можливо, хтось хоче навчитися. Звичайно, після кожного концерту десь півгодини ми спілкуємось, тому що багато людям це новий інструмент, вони цікавляться. Потім підходять індивідуально, хтось просить доторкнутися, а потім хтось просить, щоб навчив. Тобто, ну, я там, в мене так вийшло, там одна дівчинка хотіла, і от вона тепер має учениця. Вона навчається. Клас. Тобто ви ще й надихаєте інших? Ну, виходить, що так. Так, ну я думаю, що зараз можна навіть послухати для того, аби наші телеглядачі все ж таки відчули силу цього інструменту. Тому що я вам скажу, це надзвичайне потужне звучання. Я не знаю, як наші телеглядачі, але це така позитивна енергетика протягом усього вашого виконання. Посмішка просто до вух, мені здається, всі 32 зуби можна було показати. Так, це якраз така музика, така мелодія, яка от не набридає, вона так розслабляє, релаксуєш просто під неї. Ви так вміло перебирали пальцями, взагалі, скільки знадобилося часу, щоб так швидко все робити? Ну, дивіться, я ж казав, що до того, як до мене інструмент прийшов, я грав професійно на барабанах, ага, на щастя, в Черкаському музичному училищі, тому в мене руки трошки були приспособлені. Але, звичайно, практика, там, кожен день займатися, виступи, то, ну, з кожним днем, я і зараз кожен день там намагаюся займатися, щоб свою техніку робити краще і краще уровень. Спочатку руки не боліли, тому що, мені здається, ти постійно їх тримаєш і... Буває так, що щось можливо там кісті? Я скажу так, на концертах більш спина болить, ніж руки. Руки не болять. Я так розумію, що ви виступаєте стоячи, сидячи? Сидячи. Це у мене взагалі концерти, це формат, в основному це релакс-концерти. Тобто це якісь студії а-ля йога-студія, де люди там, хто хоче лягає, хто хоче сідає, хто вміє, той медитує. І я сидячи граю. Ну, ви досліджували взагалі от походження назви цієї, тому що ханк, мені здається, мені чомусь так ви сказали, мені здається, взагалі якісь індійські там племена, можливо, щось таке. Що взагалі означає це слово? Взагалі виходить, да, інструмент цей, всі думають, що він якийсь там з Азії, з тої сторони. Але це сугубо європейський, і чому саме таку назву придумали? На жаль, інформації немає. Угу, засекречено. Да, все під секрет. Ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що поділилися з нами ось цією музикою, поділилися своєю творчістю. Я думаю, що ті глядачі, котрі попали на ваше звучання, вони зарядилися оптимізмом. Ну, принаймні, ми з Вікторією точно зарядилися так, цією позитивною енергетикою. Дякуємо вам за це. Дякую, що запросили. Дякую за спілкування.